З 19 та 20 лютого вартість проїзду з Житомира до Києва зростає зі 100 гривень до 120. Тарифи у лютому також підвищили на деяких приміських та міжміських маршрутах. Зокрема, на маршруті номер 108 доїхати з Житомира до Зарічан раніше коштувало 8 гривень. Тепер вартість проїзду зросла до 10 гривень. На двох міських автостанціях частина перевізників підвищила вартість квитка на 15-20%. В адміністрації центрального автовокзалу журналістам Житомир Інфо повідомили, що ціни зросли на маршрутках, які прямують у напрямку Попільні та Любара. Довелося підняти тариф ТОВ «Довбиштранс», якому належать кілька обласних маршрутів, серед них Житомир-Тартак. Тариф залежить від наших затрат. Затрати – це затрати на паливо, затрати на обслуговування, зарплата водіям, обслуговування нашої території, нашої бази. Це і електроенергія, і опалення. Всі затрати у нас з нового року все зросло. Зарплата зросла на 20%. Є така спеціальна методика, по якій ми розраховуємо, який має бути тариф. Ми почали працювати по тарифу 90 копійок за один пасажирокілометр, але по наших розрахунках там вже більше гривні. В середньому на 20% збільшилася ціна. Ми ці розрахунки подавали в адміністрацію, надавали лист, попереджували. І в автобусах ми за 2 неділі розвішували оголошення, попереджували пасажирів, що буде збільшення тарифу. На автостанції, що на Хлібній, відповіли, що вартість проїзду збільшили лише 2 перевізники – ПП «Рім Богдан» та ПП «Болявський». Тариф самостійно встановлюють перевізники приміських та міжміських маршрутів. Обласна адміністрація сьогодні не регулює ні ціни, ні якість перевезення. Сьогодні є постанова Кабінету міністрів 240, де державне регулювання відмінено, скасовано. На сьогодні перевізник самостійно встановлює тариф. Тариф регулює перевізник згідно ринкових відносин. І штрафних санкцій немає. Штрафні санкції, я не знаю повноваження до кінця, але, кажеться, там в антимонопольний може перевірити, і що. В адміністрації центрального автовокзалу також повідомили, що в березні цього року планують збільшити вартість проїзду й інші обласні маршрути. Не пропускай важливі новини. Підписуйся на Житомир.Інфо у Телеграм. Оперативне інформування про головні події та дайджест цікавих новин щовечора. Спишемось. Житомир.Інфо. Дізнавайся новини першим.